Тим часом російські окупанти оголосили в міжнародний розшук члена Меджлісу Ескендера Барієва. Йому закидають публічні заклики до буцімто порушення територіальної цілісності Росії. 24 грудня торік окупаційний суд Сімферополя заарештував Барієва заочно на 2 місяці. Сам Ескендер Барієв у Києві називає рішення окупантів відзнакою своєї діяльності. Перед Росією нічим не завинив, бо казав лише правду. Крим – це Україна. Я почувствовал, что оккупант действительно боится меня, боится моих соратников и то, чем мы занимаемся. Теперь для меня мне нужно дополнительно ввести работу для того, чтобы узнать, могу ли я выехать в ту или иную страну. Сейчас мы занимаемся выяснением, насколько принято или не принято заявление Интерполом, хотя я больше уверен в том, что Интерпол не примет.